Техніку та озброєння Альянс виділяє не тільки для власних потреб, а й для України. Свіжий приклад – німецькі танки «Леопард-2» та вагоме підсилення наших повітряних сил. Більше про союзну допомогу та наші потреби поговоримо з Антоном Міхненком, військовим експертом. Пане Антоне, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Пане Антоне, ну от, власне, дуже скоро ми отримаємо 33 Міга-29, їх нам надають Словаччина і Польща. Наскільки от цей авіапарк посилить наші потужності в небі? Ну, дивіться, в принципі, я прихильник того, як і всі наші українські експерти, що будь-яке посилення українських повітряних сил авіаційною технікою, це в будь-якому разі є нам допомога, і серйозна допомога, адже ми отримуємо 33 літаки, це достатньо великий такий арсенал озброєння, який може допомогти дійсно прикрити небо і забезпечувати захист повітряного простору від, в тому числі, удар крилатими ракетами. Тому, в принципі, це дуже класне рішення, і воно його потрібно розглядати ще з кількох моментів. Перше, як вже сказав, стосовно посилення наших можливостей. І друге, це, я би сказав так, це певний такий проривний крок. Бо ми бачимо ситуацію, що деякі країни нібито вагаються стосовно літаків передачі. Деякісь незрозумілі рухи, як нам здається, що ми б хотіли би отримати авіацію ще вчора, а лише тільки зараз можемо тільки отримати і лише Міг-29. Я думаю, що це просто проривний крок, це такий перший крок, як була ситуація з цими самими танками, коли Сполучені Штати першими заявили про те, що вони передають танки Абрамс, а після цього вже і інші країни долучилися, і ми вже маємо танкову коаліцію і передачі танків з боку Великобританії, і передачі танків «Леопард» з боку Німеччини. Тобто це перший такий крок з боку наших головних, скажімо так, братів по зброї, це Польщі і Словаччині, які передадуть нам ці літаки. І я сподіваюся, і більшість наших в Україні теж сподівається, що наступним кроком буде вже передача наступних літаків, вже більш сучасних, таких як літаків F-16. Наші пілоти вже навчаються і у Великій Британії, і у Сполучених Штатах. Коли це рішення може прийти до президента Сполучених Штатів або до керівництва Британії? Я думаю, що вони достатньо об'єктивно зважують дуже велику кількість різноманітних чинників. По-перше, вони прекрасно розуміють, що для того, щоб передати літаки F-16, потрібно, щоб в Україні була налагоджена необхідна інфраструктура. Так, безумовно, в нас проходили військові навчання свого часу, і свого часу літаки F-16 перебували в Україні. Ми теж якось так знаємо тишечки, скажімо так, як їм користуватися, але це ж таки було давно. Це перший момент. Другий момент, нам потрібно цю інфраструктуру зробити в Україні для того, щоб цих літаків можна було обслуговувати. Крім того, що ми маємо їх обслуговувати, маємо розуміти, щось зламалося, щось вийшло з ладу, нам потрібні компоненти, потрібно створювати логістичну систему. Логістичну систему, яка буде базуватися в тому числі на отримання компонентів з боку наших партнерів, зі Сполучених Штатів, Польщі та інших країн, які є експлуатантами літаків F-16. Тобто там дуже велика купа різноманітних, скажімо так, заходів, які потрібно провести перед тим, як вже сказати про те, що F-16 будуть потрапити в Україну. Спочатку потрібно підготувати пілотів, які зараз вже готуються, потім потрібно підготувати матеріально-технічну базу, потім потрібно підготувати необхідну логістику для того, щоб можна було забезпечити функціонування цих літаків. І наостанок це головне організація, в тому числі в рамках цієї логістики, поставки озброєння необхідно для того, щоб використовувати для відбиття повітряної агресії і проведення контрнаступальних операцій. Тобто тут дуже велика кількість різноманітних моментів, які потрібно вирішити, перш ніж вже говорити про те, що F-16 потрапить в Україну. От все, що ви зараз перерахували, це є такі компоненти стандартів НАТО. А наскільки ми зараз наближені до НАТО? Ну, дивіться, стандарти НАТО, вони, як то кажуть, всеохоплюючими. Тобто вони, це, умовно кажучи, такою простою мовою, це просто ті прості речі, які потрібно інтегрувати в нашу систему для того, щоб можна було ефективно використовувати ті чи інші зразки озброєння наших партнерів, в першу чергу. Тобто, умовно кажучи, звичайний приклад, мобільний телефон, ми знаємо, що є роз'єми Type-C і зарядки відповідні, і щоб ці, а є мобільний
телефони Samsung, є мобільні телефони, скажімо так, iPhone американський, не інша операційна система, там інші роз'єми, скажімо так, не Type-C, а інші використовуються. Тобто тут в даному контексті я маю на увазі про те, що ми маємо довести ці стандарти до такого, щоб нам було легко, умовно кажучи, користуватися різними роз'ємами для того, щоб використовувати ту чи іншу зброю. Щоб це було легше і простіше. От стандарти НАТО, умовно, зорієнтовані саме на це. І якщо просто звернутися назад, сам факт передачі цих літаків МІГ-29, він теж вказує на те, що ми достатньо суттєво просунулися в питанні інтеграції до НАТО і до стандартів НАТО. Раніше ми казали про стандарти НАТО в питанні матеріально-технічного забезпечення, в питанні одягу, екіпірування, намагалися до цього зайти. Потім вже ми наближаємося до тих стандартів, коли ми отримаємо танки «Леопард-2». Це знову ж таки ті самі стандарти, які використовуються в західних, провідних західних країнах. Тобто ми потужно інтегруємося і потужно адаптуємо наші збройні сили до стандартів НАТО вже не лише просто теоретично, а на практиці, безпосередньо використовуючи ті чи інші зразки техніки. Отримання, повернуся все ж таки, літаків МІГ-29, які, в принципі, вже були підлаштовані під стандарти НАТО, наголошую, і літаки в Словаччині, і літаки в Польщі, вони використовувалися в рамках тих чи інших заходів, в рамках на території країн НАТО. Тобто ми отримуємо зброю, яка вже інтегрована під стандарти НАТО. Під стандарти НАТО. І якщо казати про польські літаки МІГ-29, то там деякі частина з них, цих літаків, пройшла модернізацію, вони отримували нову новітню авіоніку, вони отримали іншу систему «Свій чужий», вони отримали можливості використання провідної західної ракетного озброєння, зокрема ті самі АІМ-120 чи АЖМ-88 ракети. Тобто тут ми кажемо про міги, відомі радянські, але не зовсім міги радянські, бо вони вже інтегровані ті самі стандарти НАТО. Ну от за останній рік ми стали третьою країною в світі за імпортом зброї. Зброї на війні багато не буває, але що нам зараз не вистачає для того, щоб піти в контрнаступ? Ну, кажучи банально, зброї, і чим більше зброї, тим краще. А якщо більш детально, то безумовно, нам потрібно більш сучасне західне озброєння в контексті високоточного озброєння, яке могло б діяти набагато глибше, бити противника вглиб його території. Якщо ми говорили про «Хаймерс», які змінили ход військових дій, проведення операції в рамках на Херсонщині, то зараз ми і кажемо про дальність там 84 кілометри, то нам потрібно вже дальність набагато більше, і 100, і 120 кілометрів, для того, щоб можна було ефективно вражати на наземні цілі противника, які перебувають в глибині на території України, в першу чергу. І отримавши цю озброєння високоточну, дальнобійну, в першу чергу, ми зможемо витіснити склади боєприпасів, пункти управління з території України, порушити їхнє логістичне забезпечення, і це вже буде великим кроком для того, щоб проводити ефективну наступальну операцію. Крім того, потрібна авіація. Знову ж таки, авіація – достатньо складний компонент, він є складовим елементом всього того озброєння, яке ми використовуємо. Тому що за рахунок цієї авіації ми можемо забезпечити і протиповітряну оборону, і проведення наступальних операцій, і прикриття неба від повітряних атак армійської авіації, тактичної авіації противника. Тобто це дуже велика, важлива складова для проведення наступальних операцій. І ще важливіше воно стає, коли ми використовуємо це озброєння, яке є сучасним, західним, яке має превалювати в повітрі. Тобто ми маємо отримувати літаки, які можуть бачити повітряні цілі набагато далі, ніж ті, які ми маємо зараз, стріляти по повітряним цілям набагато далі, ніж так, як ми можемо зараз. Тобто тут є у нас, із рахування того озброєння, яке ми маємо певні обмеження в наших можливостях. Отримуючи більше можливості бити далі, стріляти далі, знищувати противника на більшій відстані, ми отримуємо більше можливості для проведення наступальних операцій. Пане Антоне, ще дуже багато питань хотілося б вам поставити, але, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Антон Міхненко, військовий експерт.